Позачергові вибори до Верховної Ради, які відбудуться вже менш ніж за 2 тижні, пройдуть за старою змішаною системою. Половину складу парламенту обиратимемо за пропорційною системою, тобто за партійними списками. Іншу половину – за мажоритарною системою. Це означає, що громадяни повинні обрати собі такого депутата, який захищатиме інтереси закарпатців у Верховній Раді України та й надалі зможе залучати ресурси на розвиток краю. Але мажоритарка – це конкретні речі, конкретний план дій. На Закарпатті є 6 виборчих округів. Один з них – з центром у місті Хуст. Цей виборчий округ включає Хуст, Іршаву, Хустські та Іршавські райони, а також частину Тячівського району. У окружній виборчій комісії Хуста кажуть, працюють згідно графіку. Після завершення жеребкування з вибору дільничої комісії почалися активні дії для підготовки самих дільниць. Не обійшлося і без невеликих проблем. Дільничі комісії всі створені. Було у нас 17 подань. Воно багато в нас і замін. Багато є технічних подань, що люди відмовляються працювати. Перший раз не ризикують, і ми дали команду штабам зробити заміну. А так усе, робочі моменти, процес іде. Не забули й про новий склад виборчих комісій, люди, в яких вперше будуть присутні на виборах. У нас було навчання в Іршаві, ми зібрали 22 іршавські дільниці, провели з керівним складом навчання, щоб з людей, хто попав перший раз, щоб не боялися, нічого страшного в тому нема, об'яснили їм суть роботи їхньої, роздали їм канцтовари, щоб не їздили взад-уперед, бо довго і далеко, і дорого, так будемо казати. Сьогодні приїхали з Тячева. В Тячеві теж саме. Провели навчання з керівним складом ділячих виборчих комісій, роздали їм канцтовари. Готуються до роботи і самі приміщення виборчих дільниць. І загалом робота окружних виборчих комісій проходить успішно і без перешкод. Голова, заступник, секретар і вся комісія йдуть, де їхня дільниця. Якщо в селі сільський голова забезпечує їх скриньками, у них вже є полотно і кабінки мають уже стати. Вони обично президентські вибори тільки що закінчилися. Навірно, на деяких дільницях ще не є розібрані ні кабінки, нічого, там все стоїть. Якщо ні, тоді значить будуть все робити спочатку, зроблять собі порядочок і все, і приступили до роботи.